Вперше Петро Іщик звернувся щодо проведення капітального ремонту в під'їзді, на той момент ще до житлово-експлуатаційної контори «Зоря» у 2017 році. Нам сказали, що ваше звернення буде направлено в департамент житлово-комунального господарства на включення в план капітального ремонту на 2018 рік. 2018 рік минув, а ремонт ніхто не зробив. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Грєпін каже, що в їхні обов'язки не входить проведення капітального ремонту у під'їздах. Які б не були звернення, листи. Кажу досить зрозуміло і відверто. Департамент не проводить капітальні ремонти під'їздів. У вересні 2019 року Петро Іщик вдруге написав заяву до комунального житлово-експлуатаційного підприємства Миколаївської міської ради «Зоря» щодо проведення капітального ремонту у під'їзді. Стіни, які затекли, з них треба збивати штукатурку, треба по-новому штукатурити, треба по-новому все пофарбувати, побілити. Мешканка будинку Ольга Шевцова показує, в якому стані стіни. Стан стіни аварійний. Ми не встигаємо тут підмітати постійно. Уже бачите, сиплеться вже не просто штукатурка, а вже скоро до каміння дійде. Скаржаться мешканці будинку і на незадовільний стан вікон. Тому що це не вікна, це пародія на щось. Директор комунального житлово-експлуатаційного підприємства Миколаївської міської ради «Зоря» Володимир Курятник каже, до тарифу, за яким платять мешканці будинку, а це 4 гривні 99 копійок за 1 квадратний метр, проведення капітального ремонту не входить. Керуюча компанія може провести лише поточний ремонт. За рік на рахунок керуючої компанії надходить близько 15 тисяч гривень для надання послуг мешканцям будинку. Як вихід? Вихід, то, що я пропонував, тобто, щоб вони наняли людину, яка би провела в їх ремонт, ну а ми забезпечимо матеріалами для того, щоб цей капітальний ремонт під'їзду був проведений. Коли вони прийшли, то ми підрахували десь 4-5 тисяч для того, щоб ті матеріали, щоб там провести роботу. Там і сатан-гіпс, і цемент, і покраска, і штукатурка, і... Тобто всі матеріал там, і краска, і кисті. Юристка Ольга Савицька говорить, у мешканців будинку є два способи, щоб зробити ремонт у під'їзді. Перше – це самим зробити ремонт під'їзду, зібрати кошти і зробити. І є ще інший варіант – можна укласти додаткову угоду з управляючою компанією, обумовити термін там 3-5-6 місяців, за який люди будуть здавати цільові кошти саме на ремонт під'їзду, і по закінченню цього терміну управляюча компанія повинна буде зробити їм вже ремонт вже силами управляючої компанії. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.